В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На початку коротко про головні теми випуску. Протягом 2 днів рятувальники гасять пожежу на полігоні твердих побутових відходів у Вознесенському районі. Кафе, павільйон та ігрові кімнати. У дитячому містечку «Казка» завершили реставраційні роботи. Матч за 3-4 місце. У матчі за бронзу миколаївський гандбольний клуб «Реал» зіграв проти херсонської «Дніпрянки». З 8 ранку і дотепер рятувальники гасять пожежу на полігоні твердих побутових відходів у Вознесенському районі. Працює 6 одиниць допоміжної спеціалізованої техніки та 2 одиниці 12-ї державної пожежно-рятувальної частини на площі 4 гектара. Юрій Сметана, перший заступник Вознесенського міського голови, розповідає, як гасили пожежу 19 травня. Було тушіння силами комунальної техніки 2 одиниць та 2 одиниць пожежної частини місцево 12-го підрозділу. Нагадаємо, 19 травня о 9:24 за екстреним номером 101 надійшло повідомлення про пожежу сухої трави та сміття на відкритій території у Вознесенському районі. О 12:40 черговий караул 12-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Державної служби з надзвичайної ситуації України у Миколаївській області ліквідував займання на площі 4 гектари. О 23:54 про пожежу на полігоні твердих побутових відходів комунального підприємства «Санітарна очистка міста» повідомили мешканці села Таборівка Вознесенського району. На місце направили рятувальників 12-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Всього до гасіння залучили 6 одиниць техніки – 2 бульдозери, трактор, водовозку та техніку 12-ї державної пожежно-рятувальної частини. За словами речниці ДСНС Ільяни Пацюк, попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Вікторія Андрушків, телевізійні новини Миколаївщини. Новообраний президент Володимир Зеленський вступив на посаду і одразу ж заявив про розпуск парламенту. Церемонія інавгурації відбулася в будівлі Верховної Ради. Приїхали попередні президенти, а також іноземні делегації, близько 60 представників інших держав. Серед них і 5 президентів. Як усе було і що сказав Володимир Зеленський у своїй промові, дивіться у матеріалі наших колег з UA1. З 8 ранку під будівлею Верховної Ради збираються люди. Дуже цікаво подивитися на інавгурацію новообраного президента, оскільки він декламує, що він не системи, що він не такий, як усі, на відомих людей, які приїдуть подивитися та привітати нашого президента. Там перевіряють на те, що ми нічого з собою поганого не приносимо, водички не можна, нічого не можна. О 10-й офіційна частина. Новообраний президент Володимир Зеленський іде в парламент Маріїнським парком. Голова Верховної Ради Андрій Парубій відкриває засідання. Урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди складання присяги українському народові новообраним президентом України оголошую відкритим. Новообраний президент разом із парламентарями співає гімн. Голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук зачитує протокол результатів виборів президента. За підсумками повторного голосування з чергових виборів президента України 31 березня 2019 року обраним президентом України є Зеленський Володимир Олександрович. Новообраний президент присягає на вірність українському народові. Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Зеленський займає президентське місце. Посвідчення президента йому вручають за трибуною і передають інші атрибути керівника держави. Прошу вручити знак президента України. Новий президент виступає з промовою. Кожен з нас президент.
не 73%, які за мене голосували, а всі 100% українців. Це не моя, це наша спільна перемога. І кожен з нас присягнув на вірність Україні. Задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. Я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Не втрачаючи наші території. Ніколи. Додає, не хоче, щоб його портрет висів у кабінетах чиновників. Я дуже хочу, щоб у ваших кабінетах не було моїх зображень. Бо президент не ікона, не ідол. Повісьте туди фотографії своїх дітей. І перед кожним рішенням дивіться їм в очі. У перший робочий день тижня Володимир Зеленський просить поставити на голосування кілька законопроєктів. Я дуже вас прошу прийняти закон про скасування депутатської недоторканності. Закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Багатостраждальний виборчий кодекс. Просить звільнити високопосадовців. Я прошу вас звільнити з посад голову Служби безпеки України, Генерального прокурора України, міністра оборони України. І розпускає Раду. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. Слава Україні! Давайте поаплодуємо. Після президентської промови голова парламенту закриває засідання. Урочисте засідання Верховної Ради України оголошую закритим. Було весело. Дякую президенту України. Новий президент іде в Маріїнський парк на ганку, знайомиться з керівниками силових відомств та армії. Опісля відбувається церемонія підняття державного прапора. До цього в Україні провели 6 інавгурацій для попередніх 5 президентів. Спочатку урочистості проводили без президентських клейнодів, зокрема й без булави. Як усе було і чим різнилися церемонії інавгурації? У сюжеті нашої колеги з UA1 Роксолани Бечай. Урочисто присягаю народові України. Це відео інавгурації першого президента Леоніда Кравчука. Для нього депутати і придумали саму церемонію 1991-го. Відтоді пішла традиція присягати на Пересопницькому Євангелії, одному з першодруків України. Це відео з першої інавгурації Леоніда Кучми 1994-го. Тоді він виголошував присягу, тримаючи руку на Пересопницькому Євангелії і не тримаючи на Конституції, як попередник. Урочисто присягаю народові України. Тоді ще не було президентських клейнодів. Їх виготовили 99-го за 2 тижні, коли Кучма присягав як президент вдруге. Виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Церемонію тоді провели в Палаці Україна та вперше вручили українському президентові булаву. Урочисто присягаю на вірність Україні. Це кадри з інавгурації третього президента Віктора Ющенка. Вона тривала 2 години, а після він вийшов до людей на Майдан. А це на інавгурацію йде 4-й, колишній президент України Віктор Янукович. Перед ним зачиняються двері до парламенту. Потім, замість того, щоб покласти посвідчення президента на спеціальну подушку, де воно має лежати, Янукович ховає його до кишені. Закінчують інавгурацію державним гімном, і тут виявляється, що новообраний президент Віктор Янукович не знає слів. За 4 роки потому до парламенту на інавгурацію йде 5-й президент Петро Порошенко. Його зустрічають солдати почесної варти. Один з них мліє, коли Порошенко проходить поруч. Урочисте засідання з нагоди інавгурації президента тривало менш як годину. Допоки не з'явиться текст указу про розпуск парламенту, це тільки заява новообраного президента. Згідно з Конституцією, в указі мають бути зазначені причини такого рішення. Про це повідомив народний депутат, заступник голови Комітету з питань правової політики та правосуддя Леонід Ємець. Говорити про те, які саме підстави Володимир Зеленський вважає
що зробили, дали йому можливість говорити про достроковий розпуск парламенту, ми дізнаємося після тексту. Тому давайте до тексту, там немає на сьогодні що коментувати. Є політична воля, озвучена під час промови після інавгурації. У дитячому містечку Казка завершилась реконструкція кафе-павільйону та підвалу під ігрові автомати. Вартість виконаних робіт склала 9 мільйонів гривень. Своє дитинство ми провели тут, у Казці, як у Казці. І було дуже цікаво, колись тут були вистави, казки, діточки виступали. Ну, було дуже цікаво. І ми в своєму дитинстві пам'ятаємо, коли у приміщеннях підвальних були ігрові автомати перші, це, так би казати, зародки тоді ще незнаних нами комп'ютерів. Таким павільйон у Казці пам'ятає 52-річна Ольга Лебедєва. Зараз на цьому об'єкті завершили капітальний ремонт. У підвальних приміщеннях порожньо, людей туди не пускають. На сьогоднішній день об'єкт знаходиться у процесі здачі в експлуатацію, отримання як наслідок сертифікату про готовність об'єкту, і після цього повноцінно зможе функціонувати наші підвальні приміщення та наш казковий вокзал, так скажемо. І після того, як об'єкт здасться в експлуатацію, ми зможемо об'явити конкурс для підприємців для наповнення. Кошторис робіт також входить обладнання безкоштовної туалетної кімнати та критого майданчика. Звідси новим маршрутом відправлятиметься потяг дитячим містечком Казка. Тут планують зробити своєрідну станцію очікування із кафе та лавками. За словами директорки дитячого містечка Наталі Демчишиної, поки невідомо, коли приміщення відкриють для відвідувачів. Також нагадаємо, цього тижня відбудеться тендерний аукціон на реставрацію іншого об'єкту дитячого містечка – корабля «Буяна». Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У найближчі дні в Україні очікуються дощі з грозами і похолодання, яке принесе циклон «Аксель». Чи дістанеться циклон Миколаєва, розповів провідний синоптик Миколаївського обласного метеорологічного центру Роман Мурмило. Циклон, він знаходиться над Центральною Європою і буде переміщуватися на північ-північний схід. Його центр не охопить територію не те, що Миколаївської області, навіть України. Але ми будемо знаходитися під впливом атмосферних фронтів. І найближчими днями окремі короткочасні дощі спостерігатимуться, вони вже спостерігаються над Західною Європою і над Західною Україною, і будуть спостерігатися і надалі. Але їх характер випадіння буде окремий, тобто десь випаде дощ, а десь його не буде з грозою. Тому сказати, що от в Миколаєві дощ буде, але його не буде, це буде залежати від конкретних обставин. Температурний фон буде наступний. Вночі 14-16, тобто близько 15 градусів, і в день близько 25 градусів тепла. Це нормальна погода для травня місяця, коли випадають окремі грозові дощі. Сам циклон нас омине стороною. Миколаївський гандбольний клуб «Реал» – володар бронзових медалей Кубку України. 19 травня в Ужгороді відбувся матч за 3-4 місце. У матчі за бронзу підопічні Наталі Пархоменко зіграли проти хересонської «Дніпрянки». Протягом стартових хвилин лідерство у рахунку тримали гандболістки «Реалу». У першій 30 хвилинці перевага підопічних Наталі Пархоменко не перевищувала двох м'ячів. На 22-й хвилині гравець «Дніпрянки» Катерина Кандебей завершила свій прохід влучним китком та зрівняла рахунок 9-9. За три хвилини перевага у два м'ячі була вже у гандболісток з Херсону. Протягом останніх 5 хвилин першої половини лідер змінився ще один раз, а на перерву команди пішли за рівного рахунку 12-12. Протягом третини другої частини матчу «Реал» здобув перевагу у 6 м'ячів. Маути та результативні з 9-го номеру Маргарити Іщенко і дніпрянці вдалося скоротити різницю до 3 м'ячів. Спробам суперниць принаймні перевести гру у овертайм перешкоджала голкіпер миколаївської команди Ірина Нікіфорук.
Найбільше гольових доробок у підсумкову перемогу «Реалу» зробила найкраща бомбардирця цьогорічного чемпіонату України Світлана Аксьонова. На її рахунку 11 результативних китків. По 6 м'ячів записала на свій рахунок Христина Бабій та капітан команди Дарина Черв'якова. У дніпрянки найрезультативнішою стала Маргарита Іщенко – 9 результативних китків. Підсумковий рахунок зустрічі – 26-30, перемога та бронзові медалі у гандболісток «Реалу». На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам мирного вечора, побачимось!